єпископа Львівського В'ячеслава. Сьогодні 13 число, і як завжди збираємося тут, щоб разом з Марією молитися до Бога. А також, коли серед нас є єпископ, то маємо досвід повноти церкви. Отак, як вечернику, маємо цей досвід власне безпосереднього зв'язку з нашим Спасителем Ісусом Христом. Також просимо архієпископа про головування цієї святої меси. Тішуся, що разом з вами сьогодні можу молитися і через заступництво Божої Матері Фатимської випрошувати передусім мир для нашої батьківщини. Господи, змилуйся над нами. Вчинки тіла очевидні, а саме розпуста, нечистота, розгнузданість, ідолослужіння, чаклунство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів. На таких немає закону, а ті, хто є Ісуса Христа, вони розіп'яли тіло з пристрастями та пожадливостями. Хто йде за Богом, має світло вічне. Вже відіслав з порожніми руками. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши своє милосердя. Шосте законне. Z rycerze Kolumba, umiłowani bracia i siostry. Сьогодні ми останній раз в цьому році зустрічаємося на фатимських богослужіннях, які вже увійшли в традицію нашого міста. Збираємося, щоб виконати наказ Божої Матері, яка в часі першого об'явлення трьом дітям Фатимі просила. Щоденно відмовляйте розарій, щоб випросити світовий мир та припинення війни. Натомість в часі другого об'явлення на питання дітей про те, чого вона від них чекає, Фатимська пані відповіла: «Хочу, щоб ви щодня відмовляли розарій». Коли Луція просила Діву Марію про конкретні ласки, вона відповідала, що для того, щоб їх отримати, треба відмовляти розарій. Молімося за Святу Церкву, щоб вона у свободі та мирі могла проповідувати Євангелія Христа. Тебе просимо. Чаша крові моєї, нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин. Спільника з вами збиває.
ми прощаємо винуватцям нашим, і не вводи нас у спокусу. Коли я побачив його, впав йому до ніг, як мертвий, а він поклав правицю свою на мене, кажучи до мене, не бійся. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона твого, Ісус. І благословен плід Ісус. О, свята Марія, Матінко Божа, молись за нас, грішних дітей своїх. Переводу «Життя даром» з книги «Откровення». Взивайте Святого Духа в ці часи з довірою і наполегливістю. Приходимо у повноті довіри, що виблагаємо милосердя, отримаємо благодат і необхідну допомогу та захист у наших нещастях. Просимо про це не заради наших заслуг, на які ми не розраховуємо, але з огляду на нескінченну доброту Твого материнського серця.